Дорогі брати і сестри, хочу поділитися кількома такими своїми розважаннями над постаттю отця професора Генріха Мосінга, отця Павла, але в контексті його буття як вчителя, як того, хто відкривав, шукав покликання, як наставника для тих всіх його учнів, ну, насамперед буду говорити через своє власне свідоцтво, в контексті пізнішого служіння Богові людям через той дар покликання. Сам я походжу з Поділля, з Городка, це велика парафія, в тих часах була одною з найбільших, деколи в перші п'ятниці місяця до сповіді приходили сотні, тисячі людей. І вже в часах, коли цією парафією, як пастир керував отець Владислав Ванокс, дуже багато священиків теж приїжджало часто потаємно, щоб підтримати його і підтримати тих людей, які шукали Бога через таїнства. І одним з таких священиків в Підпіллі був отець Павло, так як ми його так знали, так називали. І він проводив, тут же була мова про це, дуже багато часу саме сповідальні. В різних куточках, спочатку каплички, Городку, пізніше новозбудованої церкви, були ті місця, де він сповідав, пізніше він отримав таке стале місце, такі свого роду сповідальні, яка виглядала як шафа, щоб ніхто не міг запідозрити, що саме там священик сповідає. І деколи по 8, 10, 12 годин цим таїнством служив тим сотням людей, які приходили, щоб сповідатися. Це можна теж побачити навіть на таких документах, які залишилися по ньому, а саме маленьких таких календариках, які видавало Вірбіном, і до сьогодні видає в Польщі, де він чітко писав про свою діяльність. Я пізніше скажу, для чого він це робив, бо цього він теж якось і вчив, і очікував від нас, його учнів, де він був, як служив, скільки сповідав, і там можна знайти, власне, і порахувати, що були дні, коли було і 10 годин сповіді, і 11, і 9, і було видно, в яких парафіях він тоді служив, особливо в кінець 80-х років, тоді вже можна було легше так релігійно духовно жити. І отець Павло, отець Генріх Мосінг міг тоді їздити вже не тільки до Городка, але й в різні поближчі нові парафії, які відкривалися в містечках чи селах на Поділлі. Коли я розважав на цю тему, як представити ту сторону служіння отця Генріха Мосінга, отця Павла, зі сторони його буття наставником, тим, хто знаходив, родив покликання в молодих хлопцях, то якщо дивлюся на своє власне покликання, на своє власне життя, то можу побачити там теж ту дію Божої благодаті. Мене отець Павло знайшов в сповідальниці. Я від самого початку, від першої сповіді, фактично ходив регулярно до сповіді на першу п'ятницю місяця. Це такий дуже важливий в нашій парафії був такий акт релігійний. Для мене це був теж дуже такий важливий теж виклик. І як пізніше я це побачив, фактично кожну першу п'ятницю місяця, як святий, як вже став настоятелем Владислав Ванокс, то на першу п'ятницю завжди приїжджав отець Павло, отець Генріх Мосінг, щоб сповідати. І я фактично регулярно сповідався в нього з десь 8 років життям. І це означало, що він став вже від самого початку мого такого духовного росту моїм наставником духовним, моїм керівником. І прийшов такий момент, що коли мені було 14 років, він там в сповідальні, коли я з ним розмовляв, запитався мене, чи я не хочу
стати таким помічником священика, помічником церкви, щоб працювати чи допомагати, бо я тоді вже був вівтарником, вже прислуговував біля вівтаря в городку, чи не міг би, наприклад, з іншими священниками їздити десь в такі місця, де немає ще парафій, де немає ще, відповідно, відкритих церков, костелів, щоб там помогти підготовити когось до хрещення, навчити когось катехізму, відповідно, помогти служити при святій літургії. Ну, і для мене це було таким особливим запрошенням, я згодився, і так почалась моя подорож і в контексті мого покликання, але й теж в контексті того знайомства з отцем Павлом. І коли спочатку я зустрічався з ним в городку, там він приїжджав, він таку групку нас, хлопців, завжди збирав. Ми навчалися, вчилися катехізму, вчилися Божого Слова, готувалися до таких виїздів. То коли прийшли канікули, я зміг поїхати перший раз до Львова на вулицю Левицького. І там я познайомився з іншою стороною життя отця Павла. Я познайомився з ним як з професором, як мікробіологом, як лікарем. І це для мене стало ще більшим таким захопленням, ще більше відкрило в мені той інтерес до такого способу життя. І я побачив також і інших таких самих хлопців, які приїжджали зі мною, які вчились. І досить швидко теж став членом того інституту помічників церкви Святого Лаврентія, який з благословіння Карола Войтили заложив доктор Генріх Мосінг, щоб допомогти нам, молодим хлопцям, які відкрили собі покликання в тих нелегких часах, коли до семінарії не було можливості так легко дійти. А окрім того, це ще була та дуже важлива ідея, про яку ми вже чули тут і в кінофільмах, що важливим було теж бути готовим допомагати людям не тільки в тих парафіях, які були зареєстровані, допомагати тим священикам, котрі мали право від влади на те, щоб виконувати свої служіння, але бути готовими їхати всюди з Ісусом, з Божим Словом, їхати священником, якому можна було б допомогти. І для мене це було особливо цінним, коли в певний момент того нашого шляху в розвитку покликання, яким опікувався, який поступово зроджував отець Павло Генріх Мосінг, ми поступово отримували саме через його руки, пізніше через дозвіл тодішньої церковної влади, яка мала на це право, так звану місію канонічну, до того, щоб катехізувати, щоб приготовляти і до Христа на прикладі отця Павла. Коли він створив свій інститут богопосвяченого життя помічників церкви Святого Лаврентія, для нього важливим стали такі слова, якби мото, таке своєрідне «Audio et ora, dies et labora» – «Слухай, молись, вчись і працюй». Зрозуміло, що ці слова вони пов'язані є з традицією духовного росту, духовного розвитку людини, але ті слова були особливі для нас, тому що саме отець Павло, саме власне отець Генріх Мосінг жив тими словами, вони проявлялися в його житті до самої глибини. Він вмів слухати людину, слухати про її біль, про її страждання. Як сьогодні пам'ятаю, що після кожного хворого, коли він прийшов, отримав якусь підтримку ця доктора, це була підтримка як лікаря, це була підтримка часто матеріальна. Пам'ятаю, як сьогодні підійшов до мене, я тоді був на кухні, отець доктор, і каже, треба тому нашому
хворому дати щось поїсти, бо в нього нічого немає. Але я кажу, ойчим, відчим, бо так ми його називали, це теж дуже важливий момент, такий формаційний, бо він насправді був відчимом, був батьком для кожного з нас. Це не тільки була така своєрідна назва конспіративна, бо ми часто такі назви, такі імена мали, бо були тоді важкі часи. І він каже, нічого, дай, а Бог про нас подбає. Я спакував останні бульби, віддав, а через 2 години приїхав черговий хворий, котрий привіз стільки, що нам хватило на пару місяців і собі, і іншим. Ні? І це, я від цього факту, від цієї історії навчився одного, що треба завжди довіряти Богові. І що би не було в твоєму житті, якщо ти довіришся, віддаш навіть останні, завжди отримаєш більше, набагато більше. І ось, вертаючись до того образу отця Павла як лікаря, він кожного разу, коли відпускав людину, залишався хвилинку сам на сам, він брав вервичку або просив нас, і ми молилися за цю людину. Ми молилися вервицею, ми молилися якимись іншими молитвами, залежно, скільки було в той час, ну, того часу, в той момент. Так само він це робив і коли сповідав. Він завжди говорив, що він дякує Богові за те, що може не тільки лікувати тіло, але лікувати душу. І то лікування душі він вважав за найцінніше, що міг отримати від Бога. Ну і це, можна так сказати, був його харизма. Харизма отця Павла – це сповідь, це зустріч з людиною, страждаючою від гріха, від того духовного болю і його зцілення. Наступна річ – це, власне, молитва. Тут було дуже добре сказано, що його молитва була пов'язана з тою його простою, дуже такою дитячою вірою. Він молився від самого початку, як тільки пробудився. Він молився вербицею, він молився молитвами з молитовника, літаніями, молився бревіарієм, до якого мав особливий такий пітет. Але що важливо, був дуже такий гарний образ, який теж залишився мені назавжди в нього на столі, де він в кабінеті своєму працював, були фотографії всіх його учнів. Учнів, можливо, знайомих, близьких людей, тих, котрі, можливо, тільки раз чи два рази з ним зустрілися. І він фактично, коли молився, мав ці фотографії перед собою і кожного віддавав Богові через таке його власне ставництво. Коли ми говоримо про дійсці, про те, що вчитися, він, власне, завжди вчився до кінця. Пам'ятаю, що останньою книжкою, яку він читав з нами, сам же не міг, це була книжка Яна Павла ІІ про його покликання. І він слухав, розважав, роздумував, для нього це було важливо жити тим, чим живе церква. Ну і праця. Працював до кінця. В 5-й годині ранку починався його день. В 5-й годині ранку він нікого з нас, своїх учнів, не будив. Він тоді працював як вчений, як епідеміолог. Він навіть до самого кінця свого життя мав ту ідею створити фільм, написати книжку. Це був його час. Пізніше приходили хворі, він їх лікував. Була служба, була молитва. Після вже так обіду, ближче до вечері, він працював вже з нами, і своїми учнями, де ми разом з ним пізнавали теологію, пізнавали душпастерство. І закінчував день теж глибоко пізно молитвою. Ну, це такий короткий образ того мого вчителя, мого очима, відчима, батька, який відкрив моє покликання, і я йому завдячую тому, що моє покликання реалізується. І сподіваюся, і теж молюся, прошу його теж про підтримку, щоб це далі було розвивалося. Дякую.